Стів Джобс якось сказав, ми набираємо в нашу корпорацію, яка є найбільш багата, найбільша, яка змінила взагалі весь цей світ. Ми набираємо людей, не тих людей, яким ми повинні сказати, що робити, а ті люди, сказав він, які мені і нам, керівництву, вищому топ-менеджменту, скажуть, що робити. Абсолютно в цьому правильно. Контексті у мене є питання, наскільки, з твого погляду, в українському політикумі, хоча я не знаю, що це вже після сьогодні, що це за політикум такий. Ну, я вибачаюсь, я маю право на емоцію після тих жінок, які сюди прийшли, у яких там гинуть чоловіки, і вони живуть від дзвінка до дзвінка, і їх є сотні і тисячі по Україні. Так от, є три опорні точки. Армія, яка заливає сьогодні кров'ю, захищає наше з тобою право на свободу і їх місця в уряді, а заразом Європу. Це громадський сектор, інтелектуали, наприклад, з реанімаційного пакету реформ. І це волонтерські організації, які на своїх плечах тримають фактично війну на Сході. У них є це розуміння? Чи це все наперстничництво? Мені здається, що такого усвідомлення немає. Є усвідомлення власної величі і власної значущості для українського суспільства і для Європи тієї ж. А вертаючись до реакції цих жінок, які попередньо то тут були кожен день в студії, ключовим завданням зараз є активізація і мобілізація громадянського суспільства. І ми вже побачили, що від Майдану і до АТО громадянське суспільство відіграє видатну роль. Можливо, не хочеться переоцінювати її, але те, що це в ключові моменти ключова роль громадянського суспільства і тих же ж фахівців з реанімаційного пакету реформ. Ну, наприклад, не тільки вони, очевидно. І не тільки, воно насправді ширше набагато коло, ніж ті розумні люди, яких треба зараз залучати до уряду, до середньої ланки уряду, до вищої ланки уряду, для того, щоб вони робили те, на що не здатні топ-менеджери, яких ми посадили в крісла міністрів за партійними квотами свого часу.